Листопад 1920-го. Зазнавши відчутних поразок у боях з кількісно переважаючими частинами Червоної армії, залишки війська Української Народної Республіки відходять на територію Польщі. Батько цієї жінки залишав батьківщину одним із останніх. Як та армія виходила в листопаді уже 20-го року, то він останній, він взяв два коні і такий малий вузик, і такі ножиці великі, і їхав, і всі ті лінії телеграфічні, щоб большевикам не зоставити, він нищив по дорозі. Кажуть, що армія перейшла 27 листопада, останні війська, то він наступного дня. У 1921-му за складних і несприятливих обставин було здійснено другий зимовий похід в Україну, який мав підняти загальноукраїнський збройний рух. Однак похід закінчився трагічно і не приніс очікуваних результатів. Польська влада бере українських вояків під контроль і закриває у таборах для інтернованих. В останній хвилині потрактували їх як формування іноземної держави. Війська Петлюри стали за борт, за дротами в таборах інтернованих. Трагічна доля війська УНР. Варшавський цвинтар на волі і безіменні хрести українських героїв. Петлюра змушений залишити Польщу. Доля 40 тисяч військових армії УНР виявилася дуже трагічною. Багато козаків помирали у таборах від хворіб та голоду. Замість стати героями, вони розчинилися у небутті і безпам'ятстві. Цвинтар на волі у Варшаві – одне з багатьох місць масового поховання українських військових у Польщі. Тут, як і скрізь, переважно безіменні могили. Ми зараз знаходимося на цвинтарі на Варшавській волі. Тут знаходиться головний квартал, головна частина тих українських могил. Поховано тут було до 100 офіцерів Української Народної Республіки. Багато могил не збереглось. Ось цей дідусь-поляк час до часу вшановує переважно безіменні могили українців. Ту вальчили жовніри атамана Петлюри. Люди тут воювали солдати атамана Петлюри. Пам'ятник. Люди тут приходили. Я їм показував пам'ятник великому голоду в Україні. Вилити у бронзі. Квоси збожа, яких я казав, що то зроблено українцям за те, що у 20-му році разом з поляками плече до плеча воювали з більшовицькою шматою. Більшовицьким шматом і вальчили. Доля представників української політичної еміграції склалася не менш трагічно, ніж військових. Державний центр УНР в екзилі спочатку розташувався у містечку Тарнув. Містечко Тарнув у Польщі. Готель «Брістоль». Тут з 1920 по 22 рік жив і працював уряд Української Народної Республіки. У листопаді 1921-го Петлюра разом із урядом переїхав до Варшави. Однак невдовзі, з огляду на більшовицькі вимоги заборонити діяльність уряду УНР на території Речі Посполитої і видати Петлюру, подальше його перебування там стало небезпечним. 31 грудня 23-го він змушений покинути Польщу. Совєтська Росія тиснула, як тільки могла, на Польщу, і Польща не могла далі підтримувати Петлюру в тому статусі. І тому він був змушений нелегально виїхати через Будапешт до Франції і там продовжувати свою боротьбу. На
Намагаючись уникнути переслідувань агентури СССР, Петлюра засекречує свій маршрут. Він пролягає через Чехословаччину, Австрію, Угорщину, Швейцарію. До Парижа головний отаман прибув лише у другій половині жовтня 1924-го. В Парижі Петлюра активно береться до діла. Він намагається створити український громадський центр і починає видавати тижневик «Тризуб», перше число якого вийшло 15 жовтня 1925-го. Одне із завдань імміграційного уряду було популяризація самої України і ідеї її незалежності. І тому це робилося різними способами, з одного боку. А з іншого боку, треба було все-таки гуртувати, об'єднувати українську імміграцію, українські сили. І тоді за ініціативою Симона Петлюри, як досвідченого журналіста, і був створений журнал «Тризуб» як орган української імміграційної екзильної влади. І цей журнал проіснував аж до 1939 року, коли був німецькими окупантами закритий, як, власне, який не був співмірний, співзвучний із нацистською ідеологією. Ми свідомо виступаємо під знаком Тризуба, як символа української державності. В українську державність ми віруємо, українську державність ми і сповідуємо. В її неминучості ми переконані. Наша ідеологічна праця полягатиме в розгорненні та обґрунтуванні ідеї української державності. Симон Петлюра з публікацій у часописі «Тризуб». Петлюра ні на день не випускав з рук керівництва діяльністю екзильного уряду УНР. Мав широку інформацію про всі події, активно втручався у них. За участю Петлюри у січні 26-го була створена організація «Прометей», в основу діяльності якої було покладено ідею об'єднання всіх поневолених більшовиками народів для боротьби з радянською Росією. У Парижі разом з дружиною та донькою Петлюра мешкає у скромній двокімнатній квартирі на вулиці Тенар у Латинському кварталі. Так само бідово живуть інші політичні емігранти, яких радянська Росія змусила шукати у Франції нову батьківщину – Махно, Денікін, Керенський, Бунін. Так от Петлюра теж жив в одній квартирі, то в іншій. Тобто переїздили, тому що все шукалося, як менше витрат, як простіше жити. Ну і остання його адреса – це був готель при… Не в нашому розумінні готель. В нашому розумінні готель – це пожив і поїхав. А в європейському частіше люди там життя проживали в готелях. Тобто це були квартири такі. Він там оселився із дружиною і із донькою. Цей готель, фактично ця кімната, перетворилася на своєрідний український центр, українське серце, серце Парижу. Можливості готувати там не було, і тому вони ходили обідати де-інде, чи там щось вдома таке, тобто не було такої можливості. І, власне, оці пересування регулярні на обід і дали можливість його вислідити, його знайти. 25 травня 1926-го через хворобу дружини Симон Васильович обідав сам у ресторані «Шартьє» на вулиці Расін. О другій пополудню Петлюра вийшов з ресторану і звичним маршрутом попрямував додому. Сім куль. Подробиці вбивства Симона Петлюри. Як перетворити жертву на злочинця, а вбивцю – на героя. Технології СРСР. Перехрестя вулиці Расін і бульвару Сен-Мішель. Сюди пролягав звичний маршрут Симона Петлюри з кав'ярні до дому. У цьому будинку у 1926 році була книгарня. Того фатального дня Симон Петлюра зупинився тут, щоб подивитися на книжкові новинки. І в цей момент його гукнули. Не дочекавшись відповіді, невідомий почав стріляти. Перша куля влучила в плече. І хоча рана була легкою, Симон Васильович від удару і несподіванки відкинувся назад. Услід за цим пролунало ще три постріли у підборіддя і живіт. Смертоносною виявилася п'ята куля, що потрапила в груди. Шоста і сьома – у бруківку. Восьму – останню – перекосило в барабані револьвера. Василь Михальчук. Стаття «Вбивство Симона Петлюри».
Петлюру везуть у госпіталь, проте врятувати його не вдається. Йому було 47. Між тим затриманий дає перші свідчення у поліції. Його звати Самоїл Шварцбат, і він убив Петлюру буцімто в помсту за єврейські погроми в Україні. Захисник, відомий у Парижі адвокат Анрі Торес, повернув справу так, що суд почав трактувати вбивцю Петлюри як месника за єврейські погроми. Вбивство Петлюри – це була дуже підла операція, наскільки вона, по-перше, було це Петлюра все ж таки був діяльний, і це на даному моменті слідство, це НКВД рішило його злічити, тоді ГПУ рішило зліквідувати зі сплячим агентом, який був у Франції, плюс найгіршу операцію, яка їм вдалося зробити, то є спопуляризувати в цілому світі Петлюру як антисеміта. Криваві і безглузді злочини проти євреїв у час тотальної війни в Україні чинили всі. Як українці з різноманітних загонів та армій, так і денікінці та червоноармійці. Незважаючи на те, що Петлюра рішуче засуджував єврейські погроми і доклав чимало зусиль для їх припинення, більшовицька пропаганда всіляко звинувачувала саме його в організації цих злочинів. Його заклики до найвідоміших євреїв у світі та до єврейських громадських організацій створити спеціальні комісії для з'ясування прізвищ справжніх погромників в Україні почуті не були. Травень року 1926-го. Через два дні після вбивства Петлюри Міністерство внутрішніх справ Франції звернулося до Служби безпеки із запитом про більшовицьке угрупування під назвою «Союз українських громадян Франції». Служба безпеки відкопала факт пропаганди Союзом більшовицьких ідей, однак нічого, що вказувало б на причетність організації до вбивства Петлюри, не знайшла. Через два місяці секретар амбасади Німеччини у Франції граф Саурма намагався донести до відома французького уряду, що німецька розвідка має факти, які вказують на члена Союзу українських громадян Франції Галіпа, як одного з безпосередніх організаторів вбивства. На звороті звіту про зустріч з секретарем німецької амбасади було занотовано не відповідати графові, якщо він буде вдруге наполягати. Справедливість проти дипломатії. Чому Франція не надто активно розслідувала роль СРСР у вбивстві Петлюри? Один франк штрафу за забруднення вулиці. Цинічний вирок убивці. Попри відсутність прямих доказів участі Союзу, одна деталь все ж вказує на те, що Шварцбарт був близький з цією організацією. Під час арешту він мав при собі примірник українських вістей з портретом Петлюри на першій сторінці. Шварцбарт його використав, щоб розпізнати свою жертву. Газету видавав саме «Союз українських громадян у Франції». Фото Петлюри супроводжувала стаття, у якій висловлювалося занепокоєння зближенням Петлюри з лідером Польщі Пілсудським. Ставлення Франції до справи Петлюри стає більш зрозумілим у контексті франко-радянських переговорів, що відбувалися під ту пору у Парижі. Ці переговори кілька разів переривалися. Востаннє через заклик амбасадора СССР Раковського до пролетарів усіх країн повалити свої уряди. На вимогу французької сторони радянський уряд різко засудив ставлення свого амбасадора, запевняючи, що СРСР засуджує будь-яке втручання у внутрішні справи інших держав. Однак французька преса розгорнула антикомуністичну кампанію і вимагала відклику Раковського. Себастьян де Гаске. Стаття «Справа Петлюри і Франція». Під ту пору франко-радянські стосунки були доволі напруженими. Франція була зацікавлена в тому, аби якомога швидше позбутися справи Петлюри. Глибше дослідження причетності членів Союзу українських громадян Франції до вбивства могло вивести на радянську амбасаду та безпосередньо на Раковського. Головні підозрювані у вбивстві – члени Союзу Борщак, Дзіковський та Орленко – були вислані з Франції. Ну а Раковського радянське керівництво саме відкликало до Москви. Непрямих доказів причетності СРСР до вбивства Петлюри, а також того, що французька влада для покращення дипломатичних стосунків з Кремлем
заплющувала на це очі, вистачає. Наприклад, у листі французького амбасадора в Москві до прем'єр-міністра Франції Бріана від вересня 1928-го є такі рядки. СРСР докоряє Польщі, що вона підтримує політику українського сепаратизму. Їх називають петлюрівські банди, хоч Петлюра був застрілений, а радянська влада не гребувала жодними засобами, щоб забезпечити виправдання убивців. На процесі французька влада спочатку була чемною з представниками України. У звинувачувальному вироку об'єктивно описували місце Петлюри в історії, його антипогромницькі заходи. Але щойно почалося слухання, все змінилося. Раптом вибухнула хвилею ненависті місцева ліва преса. З Радянського Союзу, коштом держави, прибули свідки, котрі нібито служили у петлюрівських частинах. Ще десятки свідків прибули зі США, Канади, Уругваю. Спеціально для того, щоб розповісти про звірства петлюрівців. Процес над вбивцею перетворився у суд над покійним Петлюрою. Судовий процес перетворився на змагання відомих адвокатів. Кампінчі з боку Петлюри та Тореса з боку Шварцберда. Адвокат-убивці замість оборони став на позицію звинувачення, зображаючи Петлюру погромником, германофілом, інкримінуючи йому вороже ставлення до Франції. Жаріков. Стаття «Смерть Симона Петлюри». Три версії одного вбивства. На боці Шварцбарда виступило 85 свідків замість 50 запланованих. Серед них письменники, професори, сенатори. Усі вони говорили про Шварцбарда як про народного месника. Зрештою, головного отамана звинуватили в погромах, скоєних навіть там, де петлюрівська армія ніколи не з'являлася. Всі зусилля, які були направлені з російської розвідки, російським і ЧК, саме для того, щоб дати можливість звинуватити Петлюру, коли приходили якісь інформації чи люди, які могли дати позитивну інформацію, вони тим чи іншим способом не допускалися і не потрапляли, або їх не заслуховували на суді. Натомість суд не взяв до уваги заяви єврейських лідерів Марголіна та Жаботинського, які виступили на захист Симона Петлюри. Французька колегія присяжних, складена з простих міщухів, ухвалила блюзнірське рішення – виправдати вбивцю та змусити його сплатити 1 франк штрафу за забруднення території вулиці. Вбивцю звільнили, тому що через чисто правові аспекти, де адвокат доказав, що так, він його забив, але ви не можете, наприклад, зробити другу аферу Дрейфуса. Він був переконаний, чи Петлюра винен, чи не винен. Це не важливо. Він був переконаний, що Петлюра винен, і тому його треба звільнити. З огляду на факти, звинувачення Петлюри в антисемітизмі видаються абсурдними. Тим не менше, до вух французьких присяжних так і не дійшли аргументи адвокатів Петлюри, що Шварцбард був не месником, одинаком, а ланкою, розробленою в Радянському Союзі спецоперації з усунення людини, яка стала для українців уособленням боротьби за власну державність. Ось тут, на перехресті бульвару Шевченка та вулиці Петлюри у Києві, за задумом мав постати пам'ятник Симону Петлюрі. Як бачимо, на цьому місці, сором'язливо прикритий синьо-жовтою тканиною, стоїть інший пам'ятник – Щорсу. Людині, яка під час російсько-українських воєн переметнулася на бік ворога, а згодом цим же ж ворогом була убита. Що ж, пам'ятник Щорсу на вулиці Петлюри – це така гірка іронія сучасної української історичної пам'яті. А сам Петлюра, попри всі свої помилки, хоча б на один пам'ятник у столиці України, мабуть таки заслужив